Президент Чехії Мілош Земан уперше в Донецьку. На другий день офіційного візиту до України він зустрівся із керівництвом Донеччини та взяв участь у чесько-українському економічному форумі. Із собою президент Земан привіз цілу делегацію з представників металургії, будівництва, банківської справи. З ким і про що домовлялися гості – Олександр Бондаренко. Аби краще пізнати країну, замало побувати у столиці, каже Мілош Земан на зустрічі з донецьким губернатором. Окрім пізнавальних, цілі візиту глави Чехії дуже прагматичні. Помог розвитію зв'язей з одної сторони між бізнесменами, але з другої сторони також між регіонами. Не случайно, що іменно промышленный центр Чехии сотрудничает с промышленным центром Украины. Напередодні важливого для України вільнюського саміту, де разом з угодою про асоціацію чекає на підписання договір про зону вільної торгівлі, обговорюють і питання євроінтеграції. Іменно при підтримці Чехії стала членом центральної європейської ініціативи. Ми це пам'ятаємо і сьогодні розвиває вектор в сім'ю європейських народів. Ми благодарні вам за підтримку. А от в розмові про спортивний туризм Мілош Земан зізнається, що добре знає місцевий Шахтар і називає його єдиним клубом, який знають в усій Європі. Спільна зустріч бізнесменів двох країн проходить в кращому готелі міста. Підприємець з Маріуполя вже готовий конкурувати в Чехії на ринку м'ясних делікатесів. Наша продукція знайде достойне місце на полках чеських магазинів, оскільки вона того заслуговує. На форумі 130 компаній, приблизно половина чеські. Підприємці обговорюють спільні проекти в металургії, хімічній промисловості, машинобудуванні і сільському господарстві. І нарешті гостям демонструють головну принаду Донецького краю – п'ятизіркову Донбас-арену. Чеського президента на домашньому стадіоні «Шахтаря» зустрічає особисто президент футбольного клубу Ренат Ахметов. У подарунок Мілошу Земану – футболка з номером 12. Це болельщик. Болельщик? Ну, прекрасно. Так, треба взяти. Гості з Чехії оглядають футбольне поле і сучасну інфраструктуру стадіона. Наприкінці візиту президент Республіки Чехії розписується у книзі почесних гостей. Із Донецька Олександр Бондаренко, Олександр Мироненко і Віталій Савенко. Інформаційна програма «Событія».